Затримали на хабарі посадовця управління Держпраці. Перепрофільованих медзакладів для лікування хворих на коронавірус побільшає, та скільки коштів треба на відновлення виставкового центру «Агроекспо» після буревії у Кропивницькому. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! На вимаганні тисячі доларів викрили посадовця управління Держпраці в Кропивницькому. Хабар він хотів отримати від приватного підприємця за позитивний висновок стосовно нещасного випадку, який стався на підприємстві, запевняють у прокуратурі. Викрито посадовця на гарячому, коли той отримував частину суми біля одного з торгівельних закладів. За скоєний йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі чоловіка затримано. На даний час вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а також буде готуватися до суду клопотання по обранню запобіжного заходу. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Ще два медичні заклади для лікування хворих на коронавірус перепрофілюють на Кіровоградщині. Це Олександрівська центральна районна лікарня та Знам'янська міська лікарня. У Знам'янській міській лікарні імені Лисенка облаштують 100 ліжок, а в Олександрівській центральній районній лікарні – 20. Також не менше 80% від загальної кількості ці ліжка мають бути забезпечені кисневою підтримкою. Всього в області перепрофілюють 8 медзакладів, де створять 830 ліжок для лікування хворих на коронавірус. Хід робіт на об'єктах великого будівництва у Голованівському районі проінспектував очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко. У Побузькому ліцеї нині триває реконструкція, дитячий садок «Веселка» у Голованівську продовжують будувати. На якому етапі будівельні роботи, Ірина Вернигура дізнавалась. Побузький ліцей – це опорний навчальний заклад. Реконструкція розпочалася ще 3 роки тому. Загальна вартість проєкту – майже 40 мільйонів гривень. У будівлі замінили вікна, покрівлю, утеплили фасад та встановили нову систему опалення. Акцент роблять і на протипожежній безпеці. Також за проєктом у майбутньому тут облаштують ліфт для учнів із інвалідністю. Зараз тривають внутрішні роботи у їдальні та спортзалі. Тут ми фасад закінчимо, кровлю зробимо і тут побудуємося. А це дитячий садок «Веселка» у Голованівську. Будівництво цього об'єкту триває 2 роки. Дошкільний заклад розрахований на 120 місць. Його вартість – понад 47 мільйонів гривень. Будівельників очільник області Андрій Назаренко застав за облаштуванням території. Розумієте, це ж все одно ж люди, поки місць от це все… Резюмуючи побачене на 2 об'єктах, Андрій Назаренко наголосив, заплановані проєкти реалізуються для людей. Підрядники це повинні розуміти і виконувати взяті на себе зобов'язання. Я думаю, що наша розмова буде мати сенс, і ми, і вони впораються з завданням і побудують в срок. До нового року ці об'єкти будуть здані, і діти зможуть навчатися в цих навчальних закладах. На завершення робіт голова дав виконавцям місяць. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. 4 мільйони гривень коштує відновлення виставкового центру «Агроекспо» після буревії у Кропивницькому. Про це розповів голова асоціації «Украгромаш» Павло Штутман. Із будівлі, де проходить міжнародна агропромислова виставка, негода знесла частину даху, ворота, а зовнішнє утеплення фасаду знищила вщент. Сільськогосподарська техніка, яка стояла всередині, теж зазнала пошкоджень, а сміттям після виставки з 4-200-літрових бочок смерч розкидав по всій найближчій території. Району. Павло Штутман зазначив, майно було застраховане. Наразі триває відновлення. Зараз вже йде, там ми закладуємо прийоми, встановлюємо ворота, значить, ремонтуємо кришу. От таким образом, я думаю, що ніяких проблем. Ну, к Новому году не все, наверное, закінчимо, але одразу після Нового року, я думаю, що ми вже зможемо рапортувати, тому що всі роботи, да, що Агроекспо встановлено, і вже в октябрі, в початку октября чекає своїх посетителей. Приймають душ у сусідів, а прати речі їздять до родичів жителі багатоповерхівки на вулиці Академіка Тама 7 у Кропивницькому. Відсутнє водопостачання у квартирах на 7-му, 8-му та 9-му поверсі майже 2 місяці. Чому у кранах людей немає води та коли вона з'явиться, дізнавалася Марія Тарасенко. Зі своєю проблемою люди звертались до водоканалу і житлово-комунального господарства номер 3. Проте проблему за цей час комунальники не вирішили. Оце все, от, все, немає.
і немає, і, знаєте, така обіда бере, так хочеться плакати. Зробити, бодай, якісь запаси води мешканцям трьох останніх поверхів дається вночі, коли сусіди не користуються водою, розповідає Євгенія Томишева. Мешкає жінка на 9-му поверсі, приймати душ вимушена о 3-й ночі. Ні, їсти приготувати, щось спекти, щось там таке зварити, щоб дуже багато мить. Не можемо ж. І вже не молоді ж. Ходить до племінника купатися, то вже якось іти по холоді назад. А нічого нікому ми не потрібні. З кранів мешканки 8-го поверху Юлії Герасименко також не тече вода. Розповідає, через низький тиск не вмикається котел, тому якщо вода вночі з'являється, то лише холодна. Проблема ця у нас існує 2 місяці з моменту відключення, от на 3 суток. От коли відключали воду, після того, воду, коли включили, у нас вона не включилася в нужному об'ємі. У нас на високих етажах в цьому домі завжди була проблема з давленням. Ну, вона не була такою яркою. Тобто, все одно можна було митися, там, убирати і все робити. От зараз це невиносимо жити на самом деле. У водоканалі пояснили, водопостачання забезпечують помпові станції, які встановлені у будинку номер 3. Наразі цей будинок обслуговує ОСББ. Проблем з напором води мешканці сусіднього будинку не мають. Відтак лагодити станції не квапляться. Наше підприємство взяло на себе виконати роботи, підключити їм окремий водопровід без насосної станції від нашого районного водопроводу. Саме сьогодні бригада виконує ці роботи, і я думаю, на протязі до кінця дня ці роботи будуть виконані. Але ще хочу сказати, що саме це не наші проблеми, тобто підприємство взяло на себе ці затрати лише для того, щоб покращити водозабезпечення мешканців. А ці роботи якраз мали виконати КРЕП. У водоканалі підрахували, на ремонт потрібно близько 8 тисяч гривень. Ці гроші витратять на закупку матеріалів, відновлення колодязя та на асфальтування. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Якщо на академіка Тама проблеми з водою, то у мешканців будинку на вулиці Біляєва з каналізації. Користуватися вбиральною неможливо, включити воду теж проблематично. До того ж, постійний сморід у ванній кімнаті. У таких умовах родина кропивничанки Ольги Пацюк живе більше, ніж тиждень. Відвідчою жінка звернулася до журналістів. У ситуацію втрутилися СІБІН. Ну, унітаз я боюсь даже открывать, потому что там все стоит. Если оно раньше спускалось, сейчас оно не спускается. То есть там просто тихий ужас творится. Душевая кабинка, там вообще, там уже там вода стоит, то есть она стоит везде. Торік квартиру Ольги Пацюк почало підтоплювати. У результаті на стінах утворилася пліснява. Коли вирішили їх просушити і зробити косметичний ремонт, виявилось, що каналізаційну трубу потрібно міняти. Працівники ЖЕО зробили це лише тиждень тому. Відтоді жити у квартирі стало нестерпно, скаржиться жінка. Я вимушена к родственникам, да, ходити, коли мені там куди-то треба. По заправкам, по торговим центрам. Ну, то есть, ну, оно було б смішно, якщо б не було так грустно. Покупатися тут теж нереально, тому що там уже вся вода стоїть. Но проблема ще в тому, що уйти я не можу. Тому що ЖЕК, ждіть, і я сутками жду, коли вони прийдуть. Тобто я реально не можу виїхати на офіс працювати. Тому що час, коли прийде, вони не говорять. Протягом тижня намагається ліквідувати проблему слюсар-сантехнік із ЖЕО номер 3. Тиждень я на цьому домі. Прочистимо каналізацію, через час, буквально навіть часу не проходить, о 5 забито. Залазьте з камерою, подивіться, якщо на то пішло. А що, ви вже знаєте, в чому проблема? Ну якби ж я знав, я що, екстрасенс. Всі комунікації сховані та замуровані, пояснює чоловік. Технологічні плани будинку відсутні. Аби знайти засмічене місце в трубі, вимушений бурити стіну навмання. Усе закрито під полами, у людей замуровано. Я хотів дійти до комунікації, тут де сходяться труби. Ось розбив стінку, не можу ту трубу знайти. Довбаю і не можу знайти. Не знає, у чому може бути причина аварії й начальник дільниці. Каже, будинок збудований неякісно. Навіть підвалу у під'їзді немає. Технологічні мережі старі, строїлися 60 років назад будинку. Можуть і забитися, коли строїтельні роботи велися, все, що хочуть. Через постійні підтоплення та аварії не може жити у своїй квартирі й Вадим Павленко із родиною. Какой-то там стояк течет постоянно, тут была цвіль, полностью все, только сделали, были ремонт, пришлось все обивать, потому что все цветет, маленький ребенок, запах в доме. Полторы недели где-то точно воды нет. У родственников живем.
Станом на сьогодні ліквідувати проблему комунальникам все ж таки вдалося. Втім, жителі під'їзду рахують збитки, адже ремонти у своїх помешканнях робитимуть за власні кошти. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Тож не перемикайте. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 25 листопада синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Слизькими будуть дороги через опади, туман та мряку, особливо вночі, тож пішоходи та водії будьте обережні. Бажаю вам комфортної погоди, до зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».